Українці, українки, щороку в останні вихідні літа в нашій державі відзначалися два свята, дуже тісно пов'язані – День міста Донецьк і День шахтаря. В 2014 році через окупантів все змінилося для Донецька, а цьогоріч всій Україні не до свят. Але ми не забули і не забудемо про жодне своє місто і про жодну свою людину. Донецьк завжди був одним з найбагатіших і найсильніших міст України. Шахтарська праця завжди була однією з найбільш поважних професій. Зараз Донбас майже зруйнований російськими ударами, спустошений, гордий і славний український Донецьк, принижений російською окупацією, пограбований. Росія принесла туди найстрашніше – абсолютне ігнорування цінності будь-якого життя, абсолютну неповагу до будь-кого. Окупанти принесли деградацію і загибель, і вірять, що вони там назавжди. Але вони тимчасово. А Україна повернеться. Обов'язково. Життя повернеться. Гідність людям Донбасу повернеться. Можливість жити повернеться. Можливість жити у безпеці і щасливо. Саме це буде символізувати наш український прапор, коли ми встановимо його в Донецьку, в Горлівці, в Маріуполі, в усіх містах Донбасу, при Азові, в усіх районах, які перебувають під російською окупацією. На Харківщині, на Запоріжжі, на Херсонщині і обов'язково в Криму. Україна все пам'ятає. Провів сьогодні нараду з представниками сектору оборони і безпеки, були керівники Збройних сил України, розвідки, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ та інших структур і напрямків захисту нашої держави. Всі питання, які ми розглядали, вони важливі, але закриті. Деталізувати я не можу. Але окупанти відчують її наслідки у подальших діях наших захисників. Жоден терорист не залишиться без відповіді за удари по наших містах. Запоріжжя, Оріхів, Харків, Донбас. За всіх вони отримують відповідь. Готуємось до нового тижня, він буде дуже активним. Заплановані важливі візити партнерів в Україну. Поновлю практику звернень до держав і народів, які нас підтримують. А головне, працюємо, щоб були нові обмеження для Росії за війну. І щоб були нові пакети підтримки для наших захисників, для нашої держави. Оборонна підтримка, зброя і снаряди, фінансова підтримка, політична, інформаційна підтримка нашої відбудови кожного дня кожен державний посадовець має демонструвати результат у своїй зоні відповідальності. Тільки робота на результат дає право займати державні посади. Це мають пам'ятати усі, хто був наділений владою. Дякую усім, хто сумлінно працює на державу. Дякую усім нашим захисникам і захисницям. Слава нашим воїнам, слава нашому народу, слава Україні!